ефірі телеканалу «Віта» продовжує програма «На часі». Наш сьогоднішній гість – це народний депутат України Олександр Домбровський. Олександр Григорович, вітаю вас. Вітаю. Маємо ситуацію, коли президент України оголосив про розпуск Верховної Ради. Вже призначена дата позачергових виборів 26 жовтня. Але ми протягом навіть кількох місяців спостерігаємо таку картину, коли деякі політичні сили, які мають певні зв'язки з тими самими сепаратистами на Сході, яких пов'язують з ними, з їхньою діяльністю сьогодні на Донбасі. Ці представники цих політичних сил нині намагаються перефарбуватися, так би мовити, і все ж таки потрапити до складу нового парламенту. На вашу думку, чи зможуть ось ці позачергові вибори стати своєрідною ілюстрацією влади? Наскільки це реально зробити в нинішніх умовах? Ну, перш за все, я хочу звернути увагу на те, що президент Петро Порошенко чітко іде по алгоритму виконання своїх обіцянок, які він давав під час президентської кампанії. І це не тільки обіцянка перезавантажити владу і провести позачергові парламентські вибори. Це була одна з ключових вимог Майдану в Києві і на всіх майданах в Україні, що влада повинна бути нова і те, що повинні бути дострокові парламентські вибори. І я можу також тільки підтвердити те, що сьогодні більше 80% людей, які мають право голосу, громадян України, підтримують перезавантаження українського парламенту. А питання, чи зможуть попасти ті, які перефарбувалися, партія регіонів, комуністи, тому що закон залишається поки що, принаймні той, за яким ми обирали Верховну Раду сьомого скликання. Я думаю, що однозначно Рада зміниться дуже сильно. Тому що суспільство знаходиться в абсолютно іншому стані, і те, що відбувається сьогодні в діючому українському парламенті, не відповідає тому, що очікують на сьогоднішній день люди. Тому я переконаний, що на відсотків 70 український парламент буде з новими обличчями. Мені б дуже хотілося вірити, що ці обличчя будуть не тільки новими, але й професійними і патріотичними. І те, що є для мене політичною аксіомою, що ті політики чи гори політики, які підтримують сепаратизм, які підтримують тероризм, вони не тільки не повинні попасти в майбутній парламент, вони повинні понести повну кримінальну відповідальність за ті зловживання, за ті дії, які вони розгорнули на сході країни. Наскільки реально буде провести вибори у зоні АТО? Ви знаєте, у нас є по великому рахунку дві проблеми. Я про це якось уже говорив. По-перше, у нас є Крим, який анексований Росією. І ми не повинні забувати, що в нас є українська конституція, і українці, які залишаються українцями, Крим має право і повинен бути представлений в українському парламенті. Але я думаю, скоріш за все, це буде можливо в майбутньому, коли для цього будуть відповідні можливості. Те, що стосується Донецької, Луганської області, там, де йде АТО, де йдуть військові дії, я думаю, що із 32, якщо я не помиляюсь, виборчих округів, більше в половині можна буде провести вибори, і жителі Луганської, Донецької області, вони такі самі громадяни України, вони такі самі права мають, як і ми з вами, як жителі будь-якої області, будь-якого регіону. Ну а там, де будуть високі ризики, де не можна буде провести виборчу кампанію, я думаю, що можна буде потім пізніше, через місяць, через два, коли, дасть Бог, заспокоїться ситуація. Можливо, ми зробимо все для того, щоб ситуація заспокоїлась до початку виборчої кампанії або до її завершення. Тому вибори будуть проведені тоді трошки пізніше, до вибори по декільком мажоритарним округам. Я не бачу в цьому жодної серйозної проблеми. Чи не будуть, можливо, нарікання зі сторони тих людей, які не змогли потрапити в парламент, щодо незаконності? Мовляв, не вся Україна проголосувала. Донбас не почути. Ви знаєте, ну, по-перше, Донбас буде голосувати. І всі умови Центральної виборчої комісії, всі можливості, які є сьогодні в розпорядженні президента для виконання громадянських прав відповідно до Конституції, будуть використані. Тому кожен громадянин України на території Луганської, Донецької області, я підкреслю, громадянин України буде мати можливість максимально для того, щоб проявити свою ініціативу і прийти проголосувати. Чи буде критика? Без сумніву буде. Тому що будь-які вибори – це політична боротьба. А на Сході у нас іде не просто політична боротьба, там іде громадянська війна з однієї сторони, там сепаратисти-терористи, там іде зовнішня агресія, там іде війна. Тому буде критика, будуть якісь, мабуть, і політичні стріли в нашу адресу. Але, знаєте, треба рухатись вперед, і країна потребує перезавантаження.
Якщо говорити про перезавантаження, про ту саму люстрацію, ну, своєрідну люстрацію, наприклад, законодавчого органу, тобто парламенту, може бути дійсно перевибори. Як бути з іншими гілками влади? Коли буде та обіцяна люстрація, адже навіть ще законопроект, і це запитання до вас, як до народного депутата, який, власне, голосує за ті чи не голосує за ті інші законопроекти, коли, власне, закон про люстрацію буде прийнятий і коли він почне працювати? Я думаю, що закон про люстрацію буде прийнятий депутатами у цьому скликанні. А єдине, що мені б дуже хотілося, щоб це був закон про професійну люстрацію і корупційну люстрацію, а не популістський закон в гонитві там за якимись відьмами і спроба політичної якоїсь, знаєте, такої провокативної політики в період виборчої кампанії. Тому що що для мене означає люстрація? Для мене люстрація означає, якщо чиновник або будь-який громадянин України, який виконував державні функції, є корупціонер, і якщо це доведено, то він не має права займати ту чи іншу посаду. Взагалі, люстрація – це дуже індивідуальний підхід до кожної людини. Це антикорупційна діяльність, раз. І друга, мені б дуже хотілося, щоб люстрація дала можливість зробити державну владу більш професійною. Тому що от давайте представимо собі такий приклад. Да? От є лікарня. Чи є у нас в системі охорони здоров'я, наприклад, корупція? Без сумніву, є. Чи є у нас в освіті корупція? Да, є. Ми ж не можемо сьогодні поставити таку задачу. От давайте всіх лікарів, які працювали в тій системі, ми давайте їх виженемо і наберемо нових, які будуть лікувати по-новому. Чи погодимося ми на, скажімо, на такий підхід? Я думаю, ні. Тому боротьба з корупцією і дуже професійний підхід і патріотичний підхід, для мене це три базові критерії, які мають відношення до люстрації. Ну, якщо говорити про люстрацію, про те, що за вашими прогнозами вже за цей законопроект буде голосувати Верховна Рада наступного скликання, то от за ратифікацію угод з Європейським Союзом все ж таки мають голосувати, якщо не помиляюся, нинішній склад парламенту. В нинішніх умовах чи буде це проголосовано? Я переконаний на 100%, що угода про асоціацію, яку підписав президент України Петро Порошенко, буде ратифікована у вересні місці. У мене навіть сумнівів в цьому немає. Єдине, я хотів би також тут наголосити на тому, що питання асоціації з Європейським Союзом – це дуже фундаментальне, серйозне питання, яке потребує не тільки підпису президента, це потребує величезної роботи по легітимізації, по імплементації цієї угоди в різні сфери економічної і соціальної діяльності нашої країни. І коли ціна питання підписання, наприклад, в липні місяці, коли вимагали деякі гори політики, і в вересні, ціна для України майже 600 мільйонів доларів, це величезні гроші, які ми маємо можливість сьогодні ще заробити перед тим, як зробити той чи інший крок. Тому угода буде підписана, вона буде ратифікована, документи, вірчі грамоти всі будуть передані в Європу, і в мене жодних сумнівів в цьому немає, що це завдання буде виконано народними депутатами України, проголосовано в цьому скликанні. Сьогодні у Мінську відбулася зустріч Петра Порошенка, Володимира Путіна за посередництвом якби Олександра Лукашенка. Європейський Союз, так, безумовно. Власне, в інтернеті вже з'явилися свого роду звіти, але знову загальні фрази. Загальні фрази, нічого конкретного. Можливо, ви маєте якісь подробиці зустрічі, яка відбулася сьогодні у Мінську? У мене немає якоїсь особливої інформації відносно того, що відбувається зараз. В поточний момент. Я знаю, що йде дуже складна робота, глибока системна робота, дискусія, тому що накопичилось багато проблем, і, на жаль, вони не з нашої сторони. Я хочу тільки сказати, що позиція президента України про мирний план Петра Порошенка, про прийняття мирного плану, про врегулювання, мирне врегулювання ситуації на Україні і звернення до всієї світової спільноти говорить про те, що, послухайте, ми відкриті. Це наша земля, ми є українською державою, ми маємо права держави, у нас є український народ. Ми б хотіли, щоб, і ми вимагаємо відповідної поваги і від Росії, і від Європейського Союзу, як незалежна держава.
Можу сказати, що я знаю, наскільки серйозно, системно президент і команда, яка працювала над підготовкою цієї зустрічі, готувалася до неї. І мені, я взагалі оптимізм за складом свого характеру. І я думаю, що і хочу сподіватися, що якісь опорні позиції мирного врегулювання і політичного компромісу все-таки будуть знайдені. Але це, мабуть, справа вже майбутнього. Я думаю, що це справа і сьогоднішнього дня, і те, що в рамках одного дня і одного діалогу не можна вирішити всі проблеми, які є, в тому числі перекриття україно-російського кордону, зняття можливості поставки техніки, військової техніки і так далі. Тобто це дуже складна задача, якою, повірте мені, зранку до ночі займається президент України кожного дня, тому що я це дуже добре знаю. І ми будемо сподіватися, що жорстка, але відкрита позиція і президента, і української команди, яка сьогодні знаходиться в Мінську, дасть можливість бути оптимістами. Ще одна справа вже не такого далекого майбутнього – це зима. Зима, зимовий період, період опалення. Маємо ситуацію, коли Росія сьогодні не постачає нам газу. Маємо ситуацію, коли уряд перед кожною областю, зокрема, наприклад, перед Вінниччиною, поставив завдання зекономити на третину, щонайменше на третину свого щорічного споживання газу. І, звичайно, поставили завдання переходити на альтернативні види палива. Власне, для Вінниччини що може стати такою прогресивною альтернативою? Ну, ви знаєте, на мій погляд, місту Вінниці і Вінницькій області буде трошки легше в цьому плані. Тому що величезний обсяг роботи ми цієї зробили, починаючи там з 2005 року. Я хочу нагадати, що цю програму ми почали реалізовувати, імплементовувати на території Вінницької області для бюджетних установ, для підприємств житлово-комунальної сфери, для сільських будинків культури, садочків, шкіл, починаючи з 2005 року. І ми знайшли дуже багато різних інструментів, енергетичних інструментів, різних технологій, які ми використовуємо. І я хотів би нагадати, що Вінниччина за останні роки займає стабільно першу позицію в державі по впровадженню енергоефективних і альтернативних технологій. Тому нами була зроблена величезна робота. Чи є це проблема на період опалювального сезону 2014-2015 року? Без сумніву, є. Але ми до цього можемо встигнути ще підготувати якісь речі. Я знаю, що сьогодні обласна державна адміністрація реалізує ряд дуже серйозних заходів і по переходу на альтернативні види палива. У нас є величезний енергетичний внутрішній ресурс у вигляді там біомаси, різної органічної маси, яку можна використовувати на території Вінницької області. І взагалі, за оцінками наших експертів, з якими ми працюємо в парламенті дуже тісно, ми кожен рік через біомасу можемо замінювати приблизно 1 мільярд мінімум метрів кубічних газу в рамках всієї країни. Тому зима буде, вона, можливо, буде холодною, але у нас є час підготуватися, і у нас є всі наявні можливості для використання біомаси, електричних там котлів, вугільних котлів, пелетних котлів, для того, щоб це можна було ефективно використати. Що б ви, можливо, порадили вінничанам, мешканцям нашої області, як їм, що їм потрібно робити, можливо, або зекономити, або якось обезпечити свою домівку від холоду? Ну, знаєте, це залежить від того, хто живе. Якщо це квартира, це одні варіанти можуть бути. Якщо це приватний будинок, це інший варіант можуть бути. Ну, наприклад, для квартири ми сьогодні можемо спокійно, є остання постанова уряду, де ми можемо використовувати дуже дешеву електричну енергію, в нічний тариф і занижену електричну по ціні енергію в денний тариф для того, щоб використовувати для опалення. Для приватних будинків ми можемо використовувати котли на біопаливі, на твердому, на біомасі там і так далі. І те, що альтернатива у кожної родини повинна бути, для мене в цьому немає сумнівів. Питання, де брати гроші на це? Там для житлово-комунального господарства, для населення. Сьогодні існують певні кредитні програми. Не дивлячись на фінансово-економічну кризу, я знаю, що сьогодні деякі банки кредитують. Є певні програми міжнародних фондів. Ну, це треба вже якби конкретно дивитися в розрізі там кожного району чи кожного регіону. Ну ж таки, за ваші ініціативи в Верховній Раді була створена міжфракційна депутатська група за незалежність, енергетичну незалежність України. Власне, деякі експерти вже це назвали своєрідним, якщо хочете, цивілізаційним лобі альтернативної енергетики. Власне, наскільки сьогодні
складно лобіювати таку річ? Ну, я можу сказати, це складно лобіювати, тому що за майже за 23 роки незалежності України створена така енергетична модель, яка була завжди зорієнтована на російський газ. І по великому рахунку, знаєте, Україна така енергетично наркозалежна країна. І Росія, їй зручно, вони зробили нас енергетичним наркоманом, пічкали кожний рік величезною кількістю метрів кубічних мільярдів газу, і звідси викачували мільярди доларів. І будь-яке лікування, воно проходить не просто, воно проходить зломками. Тому ми на сьогоднішній день в рамках тієї групи народних депутатів, про яку от ми з вами говоримо, запропонували ряд і проєктів законів, в тому числі провели ряд постанов через уряд, про які я тільки що говорив, що стосується там використання внутрішнього біопалива, органічних там твердих відходів, для того, щоб можна було вирішити енергетичні проблеми України. Я єдине хочу заакцентувати. Я твердо переконаний, що Україна має достатньо ресурсів енергетичних для того, щоб себе забезпечити. Просто цим потрібно займатися. Мається на увазі саме альтернативних? Я маю на увазі всіх енергетичних ресурсів. Ну, наприклад, ми унікальна країна, тому що ми другі у світі по виробництву і споживанню атомної електроенергії. Тільки Франція виробляє більше, ніж ми. І в внутрішній структурі споживання ми споживаємо майже 50% атомної електричної енергії. Послухайте, це колосальний ресурс, яким ми повинні навчитися правильно використовувати, в тому числі для опалення. Ми дещо обмежено кількість часу. Ще одне таке запитання, що стосується дійсно тієї ситуації. Ну, промовчити про це в ефірі дуже важко, адже дійсно маємо ситуацію, коли вся Україна об'єдналася, консолідувалася навколо вирішення питань на сході. Мається на увазі підтримки наших солдат. Ми знаємо ситуацію, яка є з тих самих військкоматів, коли чогось не вистачає проти харчування. Коли ми говоримо про добровольчі батальйони, українці, вони консолідувалися, вони об'єдналися. Як би ви оцінили підтримку вінничан? Я горжусь вінничанами. І я горжусь тим, що я вінничанин, і я про це говорив, і сьогодні я говорю про це щиро і відверто. Тому що такої, знаєте, консолідованої підтримки в кожному регіоні величезна підтримка, величезний патріотизм. І це навіть не тисячі, це сотні тисяч людей, які, можливо, навіть останні віддають для того, щоб підтримати українську армію. Але те, що по кількості, да, по якості соціальної допомоги, гуманітарної допомоги, яку вінничани передають учасникам АТО, переселенцям, Вінницька область займає сьогодні в Україні першу позицію. І ми цим гордимося. І я хочу сказати, що, знаєте, це справа кожного. Кожної людини, кожного громадянина України. Ти можеш передати банку тушонки – передай. Ти можеш купити бронежилет – передай. Ти можеш купити три каски – передай. Це якби от і моє кредо, кредо дуже багатьох моїх друзів. Як ви особисто допомагали, можливо, тим, хто зайнято? Ви знаєте, мені не дуже зручно говорити те, що я робив особисто, але повірте мені, не один десяток бронежилетів, обладнання, медичне обладнання для ранених, для тих, хто сьогодні лікується після зони АТО, і діти, які залишилися без батьків, чиї батьки загинули в зоні АТО. Це не тільки моя справа. Це справа моя, моєї родини, моїх багатьох друзів. І я вважаю, ми поступаємо так, як поступає весь український народ і всі українці. І в тому числі вінничани. І я ще раз хочу сказати, і ми гордимося тим, що ми вінничани. Тому що це звучить гордо, і вінничани поступають гордо і правильно. Ще одне буквальне запитання до вас, як до вінничанина і як до народного депутата України. Знаєте, дуже багато, навіть військові, нарікають на дуже складний бюрократичний механізм, який нам сьогодні заважає дуже оперативно реагувати на ті події, які на сході. Елементарно, добровольчі батальйони сьогодні, згідно закону, вони не мають права на користування армійською зброєю, тому що це де-факто якби терористичні групування. Нехай проукраїнські, але це незаконні групування. Є дуже багато моментів, коли елементарно навіть перекинути потужності вироблення тих самих бронежилетів не лише на один завод, який має право це робити, а хоча б на кілька по Україні. Проблема не в тому, що немає, а в тому, що немає бюрократичного документальної можливості зробити. Подібних проблем дуже багато. Все впирається, знову ж таки, в прийняття законів в Верховну Раду. Чому знаєте, не може це пришвидшити? Ви знаєте, питання впирається не тільки в прийняття законів Верховної Ради. Але в основному? Тому що ні. Тому що я можу сказати, що Верховна Рада ті закони, які стосуються АТО, мобілізації, підтримки української армії, Національної гвардії, приймає з першого разу і практично ніколи не затримує. Тобто це у нас, це консолідує. Як це не парадоксально, це консолідує Верховну Раду. Навіть нинішній її склад?
Навіть нинішній, да? Тому що багато законів ми голосуємо більше, ніж 300 голосів конституційною більшістю. Але скажіть мені, будь ласка, якщо ми візьмемо 4-5 місяців назад, чи могли ми представити, що Україна, Росія буде воювати проти України? Ми не готові були до війни. І весь наш величезний військовий бюрократичний апарат, вся армія, вона була не готова до війни. І давайте подивимося, яку армію ми мали 4 місяці тому і яку армію, з яким духом, з яким озброєнням ми маємо сьогодні. Тому все перелаштовується і трансформується на ходу. В тому числі і ламаються бюрократичні, я погоджуюсь, величезні бюрократичні, знаєте, і апарати, і інструменти, і формалізм, на жаль, ще є. Але він ламається на ходу і в Міністерстві оборони, і в РНБО, і в адміністрації президента, тому що президент дуже жорстко реагує на всі ці речі. І я думаю, що з кожним місцем у нас армія буде сильніша, а інструменти будуть ефективніші державні. Олександр Григорович, на жаль, наш час добіг кінця. Дякую за ваш час, дякую за спілкування. Наш коментарчам, я нагадую, що ви дивилися програму «На часі». Наш гість, народний депутат України Олександр Домбровський. Не примикайтеся, з нами завжди цікаво та корисно. Ще побачимось.